Зброя дорівнює безпека. В Україні запровадили єдиний реєстр зброї. Основними перевагами запровадження реєстра є те, що громадяни можуть легко отримувати інформацію про вже зареєстровану зброю. Також буде спрощення процедури отримання дозволу на оружие. Але чи підтримують дніпряни подібні нововведення, зараз дізнаємось. Ну, спрощені, але щоб все одно не всім підряд видавали, але якісь проходити нам процедури. Чесно, на мій погляд, ну, ні, бо це буде розпространяти зброю між простими людьми, і це може призвести до безлічі непотрібних конфліктів. Розрішити так просто, то може попасть зброя в руки людей не дуже, як сказати, ответственних, і вони можуть її приміняти не по назначенню. Я думаю, що ні. Зараз іде війна і буде так багато зброї, коли все закінчиться. І ще додавати, ну, право на те, щоб це було по закону. Ні, я думаю, ні. Не треба було цього робити. Ну, ви маєте в виду, якщо буде оружие у населення за реалізацію, так? Да, населення. Ну, ви представьте, закінчиться війна, що буде? Масові грабежі, вбивства. А з іншої сторони, взагалі б не мешало навести порядок. Це безпреділа. Добре, позитивно відношусь. Це давно потрібно було зробити. Чому? Тому що я вважаю, що кожен повинен мати можливість захистити себе і свою родину. Вважаю, що іноді потрібно все ж таки людям зброя для самозахисту, але лише з пройдення психотерапевта та ще деяких екзаменів. Положительно ставлюсь. Давно нужно было систематизировать и как-то узаконить данное положение, потому что война и ясна речь, что зброї больше и больше, и простые граждане должны тоже понимать, как с ней обращаться. Сьогодні така ситуація в країні, що, можливо, сьогодні і потрібно, але що буде потім, завтра, тут же питання. Тому в Америці це працює і є як позитивні наслідки, так і негативні, тому тут треба дискутувати.